Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммед бен Заїд Аль-Нахаян повідомив, що бажає організувати зустріч президента України Володимира Зеленського із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним на кліматичному саміті, який відбудеться 30 листопада 12 грудня цього року у Дубаї. Президент Об'єднаних Арабських Еміратів підкреслив, що він вже заручився підтримкою для організації цієї зустрічі Папи Римського Франциска і буде шукати також підтримки інших лідерів для того, щоб така зустріч між президентами України і Російської Федерації відбулася. Ну, що сказати? По-перше, це один з реальних результатів зустрічі у Джидді, який, можливо, не був очевидним для українських і західних учасників цієї зустрічі. Представники країн глобального півдня побачили, що у їхній участі у мирному процесі зацікавлені. Однак лідери цих країн зовсім не збираються просто погоджуватися із українським або ж із західним баченням того, як має закінчитися ця війна. Вони впевнені, що можуть висувати власні ініціативи, і сторонам конфлікту рано чи пізно доведеться з цими ініціативами погодитися. Інакше для чого їхніх представників запрошують на мирні саміт? Таким чином, ми можемо переконатися у діаметрально протилежному ставленні до процесу. Для України такі зустрічі, як зустріч у Джидді, це намагання насамперед продемонструвати пріоритет так званої формули миру, запропонованої президентом Володимиром Зеленським. Формули, яка наполягає на відновленні територіальної цілісності і суверенітету України, на виведенні російських військ з окупованих українських територій. Для цивілізованого світу такі зустрічі – це спроба долучити країни глобального півдня до тиску на Росію, передусім до економічного тиску. Адже торгівельні стосунки Російської Федерації з такими країнами, як Китай чи Індія, допомагають російському президентові Володимиру Путіну утримувати свою економіку на плаву і сподіватися на її подальшу мілітаризацію, а також на подальше продовження війни з Україною, яка бачиться російському президенту як багаторічна війна на виснаження сусідньої країни. Ну і Об'єднані Арабські Емірати – країни, в якій російські скоробагацькі можуть почувати себе приблизно так, як на Заході, звідки їх викинули у зв'язку із санкційною політикою цивілізованого світу, і також не дуже перейматися тим, що буде відбуватися під час запланованої російським керманичем багаторічної війни. А лідери країн глобального півдня можуть вважати, що прийшов момент для них нав'язати Україні і Заходу своє бачення завершення ситуації. Бачення, яке, звичайно ж, може мати на увазі серйозні поступки російському політичному режиму, які можуть створити можливості, якщо не для пропинення війни, так принаймні для перемир'я, потрібного для оздоровлення світової економіки. А що там буде з українським суверенітетом чи з українською територіальною цілісністю, це, звичайно, не те питання, яке у першу чергу цікавить президента Об'єднаних Арабських Еміратів чи голову Китайської Народної Республіки. У них зовсім інші політичні і економічні задачі. Ну і от тепер питання, а чи відбудуться взагалі такі перемовини? Чи зустрінеться Володимир Путін і Володимир Зеленський? Ну, по-перше, варто нагадати, що Володимир Путін сам по собі не дуже зацікавлений у перемовинах з українським президентом і піде на будь-яку зустріч тільки після того, як будуть узгоджені реальні результати, які дали б російському президентові можливість вважати себе переможцем у війні з Україною. Путін взагалі не розглядає зустрічі на рівні голів держав як зустрічі
під час яких щось реально вирішується. І тут його бачення політики кардинально відрізняється від бачення політики Володимиром Зеленським. Він вважає, що результати мають бути досягнуті делегаціями, радниками, а президенти зустрічаються виключно для того, щоб підтвердити результати домовленості своїх довірених осіб. До того ж, у Путіна вже є той саміт, на який він вперше і, можливо, востаннє поїхав, щоб зустрітися із Володимиром Зеленським. Саміт Нормандської четвірки у Парижі. Тоді російський керманич очікував від українського колеги капітуляції на власних умовах. І коли цієї капітуляції не дочекався, очевидно, ухвалив для себе принципове рішення більше не бачитися із українським президентом. І з точки зору уявлення про світ Володимира Путіна, Зеленський порушив ці домовленості, які нібито досягалися делегаціями під цією зустрічю у Парижі, а таким чином навряд чи є реальним партнером по перемовах. Саме після зустрічі у Парижі колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв підкреслив, що у Москві будуть очікувати на нового українського президента, щоб провадити з ним перемовини. І я думаю, що ця точка зору у Кремлі не змінилася. Тим більше Путін щиро ненавидить Зеленського, який став в очах світу символом українського опору російської окупації. Чи може зустрітися із Володимиром Путіним сам Володимир Зеленський? Ну, по-перше, указ президента України щодо зустрічі з російським президентом суворо забороняє саму можливість такої зустрічі. По-друге, виникає питання і для Зеленського. А сенс зустрічі з Путіним в ситуації, коли російські війська не збираються виходити з української території? Та ба більше, Володимир Путін вважає цю територію частиною Російської Федерації. Він вже анексував цю територію і зараз, судячи з того, що російські війська роблять під Куп'янським, замислюється про анексію нових українських територій. Путін не тільки не думає про закінчення війни, а налаштований на її подальше продовження. Про що говорити із агресором українського президента, коли сам російський президент не тільки не прагне миру, але бачить мир насамперед як інтеграцію українських земель у склад Російської Федерації і знищення інфраструктури тієї частини території України, яку йому не вдається окупувати. Це все досить важливі питання, які демонструють, що російсько-українські перемовини, принаймні на цій фазі розвитку конфлікту, і в ситуації, коли продовжуються бойові дії, навряд чи виглядають реалістично. І навряд чи виглядає реалістично зустріч президентів. Та ба більше, навіть якщо зустріч президентів з якоїсь фантастичної причини і відбулася б, до жодних конкретних результатів вона б не призвела. Між Росією і Україною справжнє політичне провалля, і немає жодних можливостей засипати це провалля упродовж наступних десятиріч. Це просто треба усвідомити. І, до речі, треба усвідомити і тим, хто вважає, що ця війна взагалі закінчиться за столом перемовин, у тому числі країнам глобального півдня. Перемовини можливі тільки за умови реальної поразки однієї сторін. Ось тоді вони дійсно можуть відбутися. Але у формі капітуляції, а не у формі перемовин. І саме такої капітуляції очікує від України президент Російської Федерації Володимир Путін. А Україна, у свою чергу, намагається довести, принаймні, до політичної капітуляції Російської Федерації. Тоді ж, що робити? Ну, по-перше, дати можливість президенту Об'єднаних Арабських Еміратів випити всю чашу своїх політичних амбіцій до дна і переконатися, що реалізму у його пропозиціях немає. По-друге, усвідомити, що країни глобального півдня будуть використовувати так званий мирний процес, ініційований Україною і Заходом, не для того, щоб допомогти закінченню війни, а для того, щоб переконати Захід і Україну у власній миролюбності і таким чином виправдати власні політичні і економічні стосунки з Російською Федерацією. Стосунки, які будуть тільки розвиватися, тому що і Китай, і Індія, і Об'єднані Арабські Емірати будуть користатися можливістю, щоб зайняти на російському ринку роль західних країн. І навпаки. Росія буде намагатися робити все можливе для розвитку стосунків із країнами глобального півдня, щоб не залишитися у повній ізоляції.
Ну і по-третє, Заходу також потрібно робити висновки з цієї ситуації. Не жити ілюзіями. У Державному департаменті вже підкреслили, що тільки Україна вирішує, які перемовини з Росією проводити. Однак цієї заяви недостатньо. Важливо, щоб Сполучені Штати усвідомили, без гарантій безпеки для України, без інтеграції України до НАТО, війна Росії з Україною, яка є екзистенційним конфліктом, може охопити 20-ті і 30-ті роки 21-го століття і стати головним фактором європейської, а можливо, і світової історії, призвести до цілої низки нових війн, з яких вже не буде виходу. Людство першої половини 21-го віку перетвориться на людство, що потерпає від війн до катастроф. Якщо у Вашингтоні бажають такого майбутнього, європейському континенту, принаймні, звичайно ж, можуть і надалі очікувати, як у Об'єднаних Арабських Еміратах організують зустріч російського і українського президентів і дивуватися тому, що такі зусилля ні до чого реалістичного не призводять. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buy Me a Coffee, які допомагають нам розвивати ці проекти, користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і вирогу. Хай щастить!